На території московського Кремля побудований вертолітний майданчик для президентського борту. Польоти з посадку на території Кремля без проблем для історичних пам'яток. Як повідомив сьогодні прес-секретар глави держави Дмитро Пєсков, вертолітний майданчик обладнаний на території Тайницького саду. Це південна частина Кремля, що виходить на берег Москви-річки та віддалена від історичних будівель. На думку експертів, пам'ятник не буде наносити збиток при використанні важкої техніки. Крім того, сучасні датчики фіксуватимуть найменші зміни навколо. Пєсков зазначив, що пробні обльоти вже зроблені, і Володимир Путін скористається повітряним шляхом пересування по столиці за першої можливості, використовуючи, як і колись, вертоліт на базі Мі-8.